Директор дитячо-юнацької спортивної школи 11 Григорій Петров – старішина тренерського цеху Дніпра. За своє життя виховав не одну плеяду шахістів. Тож чоловік досконало володіє тонкощами наставницького мистецтва. Ми всю душу віддаємо тим дітям, які прийшли. Ми йдемо в школи, там, я маю до общеобразовательні, ищемо дітей. Смотрим, щоб вони, відповідно, інтересувалися, відповідно, математикою, обов'язково, щоб мислення в них вже було розвите природне. Ірина Мирошниченко – три в одному. Вона і гравець, і тренер, і директор спортивної школи номер 9. Її визнали найкращою номінації – керівник державної шахової установи. Аби стати справжнім тренером, зізнається Ірина, треба пройти великий шлях. Это очень сложная работа. Для того, чтобы стать настоящим тренером, я думаю, в любом виде спорта, в шахматах в частности, это надо минимум 5-7 лет. 5-7 лет – это первоначальная ступень, при которой тренер осознает, каким способом он может поднять ребенка хотя бы с начинающего уровня. А ось в номінації «Кращий жіночий тренер по роботі із початківцями» перемогла Альбіна Лисенко. Вона тренує майбутніх дніпровських Каспарових та Карпових лише 4 роки. Каже, від своєї роботи з дітьми отримує велике задоволення. Вот именно среди дошкольников это, наверное, самый интересный процесс для тренера, потому что это не поседы самые настоящие, и задача тренера именно их завлечь, привлечь, чтобы им это было интересно. В каких-то игровых формах нужно это проводить, различные методики разные читать, разрабатывать, чтобы как-то заинтересовать ребенка, именно дошкольника. И ми стараємося це якраз осуществляти. Загалом протягом 2020 року три представника Дніпра виконали нормативи майстрів спорту міжнародного класу України та восьмеро звання майстрів спорту. Є певні успіхи і на міжнародному рівні. Побіждали на чемпіонатах Європи по швидкій грі. У нас є побідительниця, дівчинка. І українські соревнования, дуже багато призерів Дніпра. Тобто Дніпр постепенно возрождається. Це як шахматна столиця України, як це було раніше. Завершив церемонію нагородження кращих тренерів бліц-турнір зі швидких шахів за участю номінантів. На прийняття рішення і один хід в кожного суперника було не більше 5 хвилин. Це додало адреналіну, наснаги і гарного настрою шахістам. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».